На каналі «Кіровоград. Тема дня» сьогодні у нас у студії учасник антитерористичної операції Костянтин Поляков. Я вас вітаю, пане Поляков, у нашій студії. І, власне, розпочнемо з того, що сьогодні день жалоби, загинуло 9 кіровоградців, кіровоградських вояків. Ви цих людей знали, як учасник АТО? Ви з ними воювали разом чи ні? Доброго вечора, Кіровоградщина. Доброго вечора, Яно. Я був особисто знайомий з одним із них, але це знайомство було ще з цивільного життя. Безпосередньо в бойових діях з цим підрозділом ми участі не брали, тому по війні, скажімо, не знайомі. Не стикалися. Не стикалися. Власне, почнемо ще з інформаційного приводу, який нещодавно відбувся. На одному із інтернет-сайтів була розміщена інформація, стаття така велика про те, що ви зливали інформацію для миколаївських ЗМІ, яка могла використовуватися на користь російської сторони. Прокоментуйте це, будь ласка. Дуже коротко, три тези з цього приводу. Перша і, напевно, найосновніша – якою секретною інформацією може володіти рядовий солдат Збройних сил України? Ніякою, по суті. Це перше. Друге, всі ми знаємо, що крім тієї війни, у якій ми беремо участь на сході України, в Україні так само триває інформаційна війна. І ця стаття, безперечно, є одним з елементів цієї інформаційної війни. Вся інформація, на якій базується ця стаття, це моя сторінка в соціальній мережі Facebook. Вона доступна абсолютно всім, не тільки журналістам миколаївських сайтів. З такою ж самою вірогідністю можна сказати, що я умовно зливав інформацію журналістам кіровоградських сайтів. І третє, якщо подивитися контент цього сайту, він працює виключно на дискредитацію Революції Гідності, на дискредитацію української держави і на дискредитацію української армії. Тому не варто приділяти увагу фейковим новинам. Костянтине, розкажіть трохи про себе, коли ви повернулися і чого повернулися, власне, у цивілку, так? Цивільне життя. В ніч на 12 липня, перебуваючи в зоні антитерористичної операції, виконуючи бойове завдання, під час завдання по нашій позиції, удару з системи залпового вогню, отримав поранення. Відповідно, вже ввечері був доставлений в Миколаївський госпіталь. Наразі перебуваю у відпустці за станом здоров'я для лікування. А якого характеру поранення? Сьогодні ви в нас студії, я бачу, що з палицею. Поранення лівого стегна наскрізне і лівої стопи сліпе. А, власне, чи маєте інформацію, що сьогодні відбувається на передовій? Можливо, якусь унікальну інформацію? Щось оптимістичне? З оптимістичним, на жаль, на даному етапі важче. Спілкувався сьогодні з хлопцями з мого підрозділу телефоном. Один з підрозділів вже другу добу перебуває під обстрілом, але хлопці відбуваються і тримаються з усіх сил для того, щоб їхні сім'ї тут відчували себе у небезпеці. Це найперше і найважливіше. У безпеці, так. Так, Кості, розкажіть, будь ласка, власне, наскільки сьогодні кіровоградські військові, зокрема, захищені? Чи вистачає в них бронежилетів? Чи вистачає елементарного побутового їжі? Відповідно, я можу говорити про той підрозділ, у якому служу. Засобами захисту, тобто бронежилетами, касками, забезпечені на 100%. Є певні, можливо, хотілося б так, сучасні кевларові каски, але не завжди є змога їх навіть просто, за умови, якщо вони є, доставити їх безпосередньо до нас. Тобто в цьому плані абсолютно наш підрозділ забезпечений повністю на 100%. Харчування, елементарні побутові речі на достатньому рівні, я скажу так. В принципі, в режимі війни, в якому перебуває схід України, це абсолютно нормально. Тому ми маємо робити велику знижку на те, що там іде війна. І ідеально бути не може. Але не голодують солдати? Ні, в якому разі. Триразове гаряче харчування. Добре, розкажіть, наскільки забезпечені, власне, зброю? Чи є з чим воювати?
Та забезпечені, є чим воювати. Ну, ті підрозділи, які перебувають у зоні антитерористичної операції, укомплектовані відповідно до штатних розписів, це абсолютно той, в кого має бути стрілецька зброя, а вона має бути у всіх вона є. Відповідно, так само всі інші техніка, машини і інші види озброєння, все в зоні антитерористичної операції є. Сьогодні багато таких заходів по всій Україні, в Києві, зокрема, сьогодні відбувається протест, власне, жінок, дружин, матерів. За ротацію вони виступають, аби солдати, які сьогодні на сході, якось підмінили, поміняли. Скажіть, будь ласка, що думають з цього приводу власні військові і ви? Безперечно, ротація необхідна, тому що тривалий час, перебуваючи там, людина втомлюється психологічно. Але для того, щоб здійснити ротацію, безперечно, треба вибудувати якийсь механізм цієї ротації. Я би дуже хотів звернутися до матерів, до жінок і до сімей військовослужбовців. Не треба ходити до військоматів, до Міністерства оборони, до військових. Я переконаний, що керівництво шукає спосіб здійснити ротацію і надати можливість тим, хто перебуває там, потрапити додому. Не завжди є така можливість, на жаль. От так втомлюємось, відповідно, хочеться додому, але незважаючи на це, кожну хвилину готові до виконання бойових завдань. Костя, ще одне важливе запитання. Власне, багато було нарікань на початку АТО про матеріальне забезпечення, соціально-економічне забезпечення вояків, які перебувають у зоні АТО. Сьогодні із цим все гаразд? Те, що обіцяла держава, вона вам все виконала і виконує? Давайте будемо об'єктивні. 23 роки знищували українську армію. Тільки 4 місяці її створюють. Сьогодні президент підписав зміни до закону про соціальний захист військовослужбовців щодо надання статусу учасників бойових дій. Вони суперечливі, але зараз не той формат, щоб їх обговорювати. З точки зору матеріального забезпечення військовослужбовців, на даний момент, до сьогоднішнього дня, те, що нам обіцяли, коли ми приїхали в військову частину, виконано в повному обсязі. Будемо чекати по перебуванню в зоні антитерористичної операції і будемо бачити. Тобто цих коштів, які вам обіцяли за кожний день окремо виплачувати по кілька сотень гривень чи навіть більше, ви їх отримуєте вже чи будете отримувати? Я вперше чую від вас таку інформацію про кілька сотень за день. Була така інформація, була. Добре, скажіть, будь ласка, як вже ви лікуєтеся? Чи збираєтеся повернутися до бойових дій? Рішення прийматиме військово-лікарська комісія. Якщо за станом здоров'я відповідатиму, то відповідно. Присягу я давав і, як мені здається, до цього моменту з честю виконував. Якщо буде необхідність і можливість, виконуватиму далі. Наостанок трохи оптимістичних якихось прогнозів. Можна від вас почути чи ні? Переможе Україна? Яка сьогодні ситуація ось там, на передовій? Адже ми бачимо багато інформації, але ви бачили на власні очі, що відбувається. Скажіть нам кілька ситуація слів. Оптимістична хоча б в тому, що кожен, хто там, готовий до кінця бути там і зупинити ворога. І мотивація його дуже проста. Будучи тут, я не пускаю ворога у свій дім, у свою квартиру, а тому я не пущу його далі. І так кожен, я переконаний, що обов'язково переможемо. В нас є на це сила духу і сила волі. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був учасник антитерористичної операції Костянтин Поляков. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.